free fall. Парафія, привіт! Що, забули про проблему з львівським мусором? А проблема львівського мусору вас не забула! Так ось собі в мерії зібралися з очільником і подумали, а нахіра нам будувати сміттєпереробний завод? Давай ліпше той мусор, курва, вивезем в Бузький район. Або навіть, курва, в Золочівський район. Заплатимо шоферу фури, най десь поле вивезе, там скине, хай там людям смердить. Зато тепер, друзі, я знаю, що об'єднає Україну. Україну об'єднає наш львівський, галицький мусор! Ми ж його вже водимо і в Миколаївську область, і в Сумську область. Раніше до нас приїжджали туристи, могли собі купити сувеніри. Такі! І такі! А тепер вони можуть купити, знаєте що? Отаке, о! І отаке, о! І тепер приїжджає до нас турист, замість магнітиків, всяких ленточок, образків, будемо давати кожному туристу по пакету з мусором. Най той весь мусор розвозять по цілому світу. І тоді наш львівський, галицький мусор, курва, об'єднає весь світ! Прикольна ідея, треба на тендер подати. Але я хер його виграю. Ну і нічого, висновки робіть самі. Підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого, почуємося. 1, 2, 3, 4!